Це 33-річний військовослужбовець 108-ї окремої бригади тероборони на псевдо «Ксерокс». Цьогоріч чоловік доєднався до лав Збройних сил України. Перед тим, як укладати контракт, розмістив своє резюме на одному із сайтів пошуку роботи. Я шукав вакансії, в яких я був впевнений, що я зможу знадобитися, що моїх знань буде достатньо, щоб виконувати ту чи іншу роботу. Розглядав вакансії оператора БПЛА, все, що зв'язано з технікою, РЕБ, ну, тобто те, що, в чому я більш-менш щось розумів. В цивільному житті «Ксерокс» працював тату-майстром, інженером-конструктором та спеціалістом з розробки і тестування програмного забезпечення. Каже, все це вказав резюме. Шукав виключно посаду, а не конкретну бригаду. Резюме я робив точно так же, як робив до цього, влаштовуючись на роботу на якусь більш-менш важливу посаду. Я вибирав виключно вакансію, а де знаходиться яка бригада, мене це не дуже турбувало, тобто я потрапив сюди, хоча я сам з Києва. Подальші співбесіди «Ксерокс» проходив телефоном, згадує. Після отримав поштою лист відношення з необхідними початками. У мене була серія співбесід з керівництвом, з взводним, з ротним, але це все було по телефону, бо далеко один від одного. Коли вже ми зійшлися на тому, що ми один одного влаштовуємо, отримав лист відношення, з ним пішов до військкомату, пройшов ВЛК і все, поїхав навчатися в учебку. Лист відношення – це дійсно документ, який дозволяє потрапити туди, куди ти збираєшся. Чоловік наголошує, окрім цього документа, при пошуку слід якомога більше дізнатися про посаду і бригаду, до якої збираєтеся. Чув багато страшилок, хвилювався, і не я один хвилювався, бо багато хто навіть зі знайомих казали, та це там розвадняк. Уточнював у знайомих, котрі пішли служити за контрактом, тобто консультувався з тими, хто воює вже досить давно. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.